У Києві молоде подружжя ділить у суді дитину. Чоловік звинувачує жінку в неналежному виконанні материнських обов'язків, тоді як сварки та провокації дружини стали для нього звичною справою. Хто переможе та на чиєму боці правда? Вражаюча історія в сюжеті далі. Андрій з Ольгою познайомилися на сайті знайомств. Спочатку у цієї пари не було незгод. Але, як розповідає Андрій, з кожним днем поведінка жінки змінювалася. І хто б міг подумати, що народження дитини стало відправною точкою до розлучення, провокацій та суперечок. Вона кидала пульти, била тарілки. Вона могла ночі проснутися і бити отак от в подушку. Приходила до мене та кидала дитину, на, бери, нянчи. При розлученні Ольга дізналася, що все майно, в тому числі будинок, в якому проживало подружжя, по документах не належить її чоловіку. Но вона шокувала жінку і начебто через це вона й вирішила помститися колишньому. А саме зібравши речі, переїхала зі столиці до Чернігова. Да так, щоб Андрій не зміг бачитися з сином. І починається шантаж грошима. Тобто, ти мені должен скільки-то привезти? От скільки ти привезеш, отак ти будеш видіти ребенка. Здоров'ям дитини жінка не піклувалася, а з його медичної картки виривала діагнози, каже Андрій. Мені приходиться приїжджати і караулити сина. Під парадним, щоб побачитися. Так я один раз побачив, бабушка вийшла погуляти, от, десь хвилин 15, поки не вийшла жінка і сказала, ти хочеш вкрасти мою дитину? Батько не може вкрасти свою дитину, щоб ви зрозуміли, це батько. Я не збирався, тільки хотів побачити. Здоров'я сина погіршувалося. Хлопчик схуд, виглядав кволим, і йому було необхідне медичне обстеження. Андрій писав заяви до поліції, звертався до соціальних служб, робив все можливе, аби забрати дитину в горе матері. І йому це вдалося. Дитина їй не потрібна. Це дуже багато фактів, дуже багато підтверджено не з моєї родини, не з моєї сторони. Всі працівники поліції. Державний виконавець, вона не мати, вона не має материнського інстинкту. Спілкуватися з нашими журналістами Ольга відмовилась, а от до свого сина відтепер навідується лише з камерою. Використовуючи маму зараз, монтують сюжети, які вигодні не мамі, ви розумієте? Вона, ну яка мама, скажіть мені, прийде до дитини, ну, яка любить свою дитину, і обвіситься камерами, і буде грати на це. Хто все ж таки правий у цій ситуації, ми запитали в експерта. Казати, хто правий, хто не правий, доволі важко, з огляду на те, що, по-перше, повинен бути найголовнішим тут виступає певний інтерес дитини. Тобто здоров'я, як психічне, так і фізичне дитини. І те, як себе дитина відчуває. Тим паче, якщо дитина потребує певних маніпуляцій або певного догляду з сторони професіоналів, тобто докторів, то це вже інше питання. Наразі триває судовий процес. Андрій поступатися дружині не збирається. Тож на чиєму боці правда вирішуватиме суд? Тетяна Собко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».